Вітаю вас у студії медіа холдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Будь-яка хвороба віддаляє нас від звичного ритму життя, від родини та від тих цінностей, які у нас є. Отож, сьогодні будемо говорити про те, як не допустити страшні захворювання. Отож, у нашій студії Олексій Маковозов, завідувач онкохірургічним відділенням обласного клінічного онкодиспансеру, лікар-уролог вищої категорії. Пане Олексію, добрий день, раді вас бачити і чути сьогодні в нашій студії. Отож, ми трошки поговоримо про статистику. І взагалі, от листопад і кінець листопаду – це якраз ті дні, коли увесь світ звертає увагу на онкологічні проблеми чоловіків, так? Отож, урологічні, онкологічні проблеми. І в такий день люди або відпускають вуса, так? Це стосується урологів, або якщо у них вуса вже є, то вони їх збривають. От ви з вусами. Отож, вуса для вас – це якраз той показник, який, як то кажуть, як лакмусовий папірець. Він повинен з'являтися у знак чого? У знак чого для вас він з'явився? Да, здравствуйте, прежде всего, дорогі телезрители. Здравствуйте, Юлія. Очень приятно, что пригласили. С удовольствием пообщаемся. Да, действительно, вы осведомлены. Мне это очень также льстит. Ежегодная акция, ежегодный флешмоб, так сказать, в ноябре месяце проходит Movember. Это словосочетание «мостедж» – это усы на английском, и «новембер» – листопад. Листопад, так. Цель этой акции – это привлечь внимание мужчин к проблеме рака предстательной железы. Дело в том, что рак предстательной железы – это одна из самых стремительно развивающихся. Он молодеет, и об этом нужно кричать, можно сказать, во весь голос. Вот, и мы тоже не в стороне с нашей командой, с нашим онкоурологическим отделением нашего диспансера, также решили приеднатися до цього, так сказать, флешмоба. Потім збрити вуси. Да, я уверен, что те, кто меня знает и сейчас увидели, расплылись в улыбке, потому что я впервые в жизни отпускаю усы. Но я считаю, мы считаем это необходимым. Так, люди, справді, чоловіки, вони ж дуже солідарні. І один з одним будуть у цій справі заодне. Тобто, якщо і немає проблем, то обов'язково треба перевірити, щоб не було їх в майбутньому. А це стосується будь-якого чоловіка. З якого віку краще, на ваш погляд, зробити усі необхідні заходи, аби відчувати себе абсолютно здоровим? Ну, ви абсолютно праві. Значить, є рекомендації Всемирної організації здравоохранения, рекомендації NCCN, ESMA, які гласять следующее, що всі мужчины, которым виповнилось 50 лет, нужно здати так называемый простатспецифический антиген. Это если мы говорим о раке предстательной железы. В принципе, это очень доступный метод, он недорогостоящий, и у нас масса лабораторий, которые это могут сделать. Есть нюансы, если это негроидная раса, то там надо после 45, а не после 50. Трошки раньше, есть, да. Вот, но для нашего региона 50. Нужно сказать, что на ранних стадиях никак себя болезнь не проявляет. Человек себя чувствует абсолютно нормально, бодрый, ну, здоровый человек. Но нужно это знать. Эту проблему нужно знать и сдавать вовремя эти анализы. До речі, пригощайтесь, пане Олексію. От ми чай з лимоном Спасибо. Готуємо спеціально для наших гостей. Отож, будемо раді, якщо ви скуштуєте. З приводу справді такої серйозної проблеми, яка є у нашому суспільстві, статистика, от, яка ведеться, от ви кажете, що молодше це захворювання. З якого року зрозуміли, що треба частіше перевіряти людей? І коли вже стало зрозуміло, що потрібно більше звертати увагу на це, на саме на цю проблематику? Яка статистика, як вона змінюється з роками? Ну, я би сказав следующее. Статистика, общая когорта как бы онкологических пациентов за последние 20-30 лет, возможно, сильно не поменялась. А вот сильно, ну, значительно поменялась по нозологии.
Допустим, если вот еще 20 лет назад рак губы был на втором месте, то сейчас он ушел там на 22-е. В то же время проблемы с мочеполовой системой – это заболевания предстательной железы, заболевания мочевого пузыря, заболевания почки. Также там 20 лет назад они были там, после 15-ти там, далеко. Послы задних, так сказать. То есть то на сегодня эти три нозологии входят в десятку всех заболеваний онкологических. Допустим, рак предстательной железы стоит на втором месте после заболевания легких у мужчин. Рак мочевого пузыря стоит на шестом месте. Заболевания почки, рак почки, на 10-м місці. А це ж як тоді виходить, що людина нічого не відчуває, нічого не болить, а воно все хворіє і хворіє, так? Тобто, видно, це вже тоді, коли пізно звертатися до лікаря, правильно? Все, так, ви вірно, абсолютно, ви вірно говорите. Діло в тому, що на ранніх етапах заболівання, я вже говорю, ніяк себе не проявляє. І от тут абсолютну цінність мають профілактичні осмотри, медосмотри, які раніше даже в Советском Союзе они были очень популярны раз в год. И моя цель тоже, пожалуйста, обращайтесь к семейному врачу и раз в год сдайте элементарные анализы. Это общий анализ мочи, общий анализ крови. Сделайте флюорографию, сделайте УЗИ органов брюшной полости малого таза. Это доступный метод, недорогостоящий. И они позволяют выявить как бы случайную находку. Угу. І, от, так, пане Олексію, а скажіть, це можна зробити в одному місці? Тобто не їздити, там, приїхали в один диспансер там, чи в один заклад медичний, переїхали в інший. Чи можна все на місці зробити? Так, звісно, у нас є маса заведень, в тому числі наш обласний онкологічний диспансер, який я представляю, ми оснащені по последнему пику моды, так сказать. Все есть, так? Все есть, доступные все засоби. В одном месте. Угу. Пожалуйста, от вас требуется только электронное направление от семейного врача. И все, что необходимо, мы выполним в полном объеме и на высшем уровне. Так, тобто ви що робите? Ви просто, вам, наприклад, 50 чи близько такого віку, ви йдете до свого сімейного лікаря, берете направлення і приїжджаєте до вас, туди на місце, так? Чи всіх пускають? Чи є черга, так би мовити? От як це вирішується питання? Черги великої як такової немає. Надо розуміти, смотрите, щоб виконати ПСА, это, ну, специфический антиген, это не нужно ехать в какое-то высокоспециализированное заведение, которым мы являемся. Это масса лабораторий, которые у нас есть в месте, да, ну, и семейный врач знает, куда направить. Угу. Это есть как и бюджетные, так и платные, но цена вопроса там не заоблачная. Так, ну, звичайно, хто як собі має за можливість, так? Да. І тоді людина вже приймає рішення, куди краще їй звернутися. Але все одно за своїм здоров'ям треба слідкувати. Ми, до речі, постійно говоримо про те, що саме профілактичні заходи допомагають з'ясувати на ранніх стадіях проблему і зробити усе необхідне для того, щоб людина ще довго і щасливо жила. Ви розповідали про такий приклад, от який стався зовсім недавно у вашій клініці. Ну, якраз так сталося, що людина не знала, але виявила так багато проблем одразу. Ну, так, як говориться, вмісто тисячі слов, от у нас є примір, він свіжий, живий, так сказати, молодий мужчина, обратився к сімейному врачу. Хвала семейному врачу, который направил на ПСА. Выявили спонтанно повышение уровня простат-специфического антигена. При более детальном обследовании это выполнили МРТ малого таза и гастроскопию. У пациента это выявили еще, ну, в общей сложности 4 злокачественных опухоли. В желудке, в прямой кишке, в мочевом пузыре и в предстательной железе. Вот. И еще раз повторюсь, это спонтанная находка. И это ранние стадии, когда опухоль еще не дала своих манифестаций, отдаленных метастазов и так далее. Пациенту успешно было выполнено 2 операции, удалили эти малигнизированные полипы, по сути, это злокачественные опухоли, которые еще не агрессивные, скажем так. Вот. И это было в 2016 году. На сегодня 5,5 лет пациент активный, наблюдается. По нему абсолютно не скажешь, что он онкологически болен. Он критически относится к себе, к своему здоровью.
регулярно проходят медосмотры, и это очень и такой показательный пример, я считаю. Ну, треба приводити такі приклади і пояснювати усім людям, які думають, що якось воно минеться, що це треба робити вчасно, так? А чи може повторюватись, якщо, наприклад, у людини вже з'ясували на ранніх стадіях, чи може ця проблема потім повторюватись, і чи є острах, як жити, от як ви рекомендуєте? Ну, надо сказать, что если уже у пациента выставлен однажды диагноз онкологического заболевания, то пациент должен наблюдаться всю жизнь. Наблюдаться, это не значит, что лечиться. Да, рецидив болезни может быть, и продолжение болезни, и мы наблюдаем иногда и через 10, через 15 лет. Здесь важно не пропустить, когда болезнь уже как бы на той стадии, которую нам тяжело побороть. Один раз на рік десь достатньо буде, так? Одного разу на рік приходити до лікаря. У нас є определенні рекомендації по кожній нозології. Допустим, якщо пацієнт по поводу там рак мочового пузиря, якщо він перелічився, то перший год він має 4 рази наблюдатися. Угу. Ну, кожен, в залежності від того, що яка проблема була. Да, да, угу. Разно, кожному пацієнту ми індивідуально підходимо. А скажіть, будь ласка, от пан Олексію, справді чоловіки себе відчувають дуже сильними і мужніми. І навряд чи вони би отак просто прийшли до лікаря. І, мабуть, тому і проблема досить серйозна, на ваш погляд. Так? От наші чоловіки не хочуть ходити до лікаря. Все вірно ви говорите, поки говорять, гром не грянет, мужик не перекреститься, поэтому ходят до последнего, и поэтому у нас действительно большой процент запущенных случаев. А запущенные случаи, соответственно, и лечить нам сложнее. И об этом и хочется кричать, что где вы раньше ходили. Много случаев бывает, когда пациент говорит, да, была кровь в моче там 2 года назад или 1,5 года назад однократно, она же не болит, он говорит, я никуда не ходил. Повторюсь, на ранних этапах, на ранніх стадіях рак не болить. Якщо кров не повинно бути, так? Якщо ми розуміємо, що щось таке сталося, чого взагалі ніколи раніше не було, то це вже ж дзвіночок. Це не то, що дзвіночок. Це якщо ми бачимо признаки, які, допустим, примесь крові в мочі, примесь крові в кала, потеря маси тіла, необоснована, повышение температури тіла, яка теж необоснована. До скількох може бути? Ну, от, наприклад, 37. Це вже вважається проблемою? 37,2. Субфібрилітет, якщо так називаємо, також має насторожити пацієнта. Він має піти до сімейного врача і розказати о своїх проблемах. І, можливо, шукати причину. Ну, от я знаю дуже багатьох людей, в яких підвищена температура, але так, трошки, 37, наприклад, ну там 37,2, вони ходять роками з такою температурою і думають, що воно пройде. Ну, і, можливо, через деякий час і проходить, але що то було, ніхто не знає, які наслідки і чим це може завершитись. Вам відомі такі випадки, коли буває? Ну, звісно, нам відомі такі случаї, коли пацієнти ходят и с гипертермией, с субфибрилитет, а также элементарное, то, что я говорил, примесь там крови в кале, в моче или там кровохарканье, извините, и никуда не обращаются. И тогда вот, мы действительно видим, у нас большой процент запущенных случаев, когда уже сделайте что-нибудь, называется. Скажи, это неправильно. Скажите, будь ласка, пане Олексію, ну, підвищена така от температура, яка не дуже висока, вона справді шкодить людині? Она однозначно шкодит людині, 100%. Только единственное, надо разбираться. Для чому этого саме вона чому саме? Это эндокринолог. Для этого существует как бы семейный врач, который должен в этом, если сам не справляется, более узким специалистом. Люди зараз відкрили собі там, ага, підвищена температура, пошукали в інтернеті, подивилися, так, є, от там може дуже багато чого показатися, так, і люди собі можуть напридумати страшні хвороби, від яких переважно і самі лікуються. Ну, это да, это тоже наш бич, к сожалению, самолечение ни к чему хорошему, как правило, не приводит, да, в помощь Google, интернет и так далее, но, повторюсь, ни к чему хорошему это не приводит, потому что надо, во-первых, четко понимать, что мы лечим, надо поставить диагноз. Даже когда мы поставили диагноз, надо понимать, как лечить.
В этом вот надо сказать, что в нашем онкодиспансере все пациенты без исключения проходят мультидисциплинарную комиссию, это консилиум так называемый, на котором индивидуальный подход к каждому пациенту и планируется лечение, даже когда уже установлен диагноз. И, к сожалению, да, мы сталкиваемся со случаями, когда бывает иногда і неправильне лечення ізначально там. Але справді краще, щоб все так сталося добре у вашому житті, аби ви одразу зрозуміли, чим зараз ви хворієте, яка проблема і що треба робити в цьому напрямку. Звичайно, що, можливо, не виключення і неправильні діагнози, можливо, є вони, якийсь відсоток існує. Але ж перевіривши і проконсультувавшись з великою кількістю лікарів, можливо, не до одного треба спеціаліста звернутися, можливо, до двох перевірити, так, то вже потім можна робити якісь заключення і справді реагувати на ту проблему, яка у вас є. Але ж вона, мабуть, є, якщо і один лікар, і інший звернули на неї увагу. Довіра до медицини. Оце останнє питання буде до вас. От як ви вважаєте, пане Олексію, чи справді вона виправдана? Її є в Україні, в нашому місті? Чи вже зараз все змінюється? Та зараз все змінюється, але я хочу сказати, що довіряйте лікарям. Вони вчились довго, і добрий лікар, він продовжує вчитися все життя. І без довіри до медицини, до лікаря нічого доброго, хорошого не буде. Тому довіряти, я гадаю, треба. Звичайно, пане Олексію, дуже дякуємо, що ви прийшли до нашої студії. Справді, розкрили таку тему, вона для багатьох людей залишається десь там, про неї не дуже хочуть говорити, але ж вона стосується наших чоловіків і взагалі здоров'я нашого суспільства. Тому хочеться, щоб люди частіше звертали увагу на себе. І чоловіки дуже зайняті, так, вони намагаються на своїх плечах, на спині витримати усі навантаження, але ж нам усім хочеться, щоб вони були здорові, в першу чергу. Тому бажаємо вам здоров'я міцного, також дякуємо, що прийшли, і сподіваємося, що ви також будете звертати увагу на себе, на своє самопочуття і вчасно звертатися до лікаря. І ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин, тож не перемикайтесь.